Трохи більше 2 тижнів. Конкуренція між претендентами на президентське крісло щодня стає жорсткішою. Водночас інтернетом ширяться заклики до протестів чи невизнання виборів у разі перемоги певних кандидатів. До чого може призвести таке нагнітання і чим воно небезпечне? Наталія Заморська продовжує цикл «Україна обирає президента». Рекордні виплати зовнішнього боргу, підписання нової програми з МВФ та скорочення дефіциту держбюджету. Такі глобальні виклики для економіки стоять перед Україною у 2019-му. І від того, як швидко вдасться їх подолати, залежить, який курс побачимо в обмінниках восени, якими будуть ціни на продукти та комірне, а також вчасність виплати українцям зарплат та пенсій. Будь-які зволікання із формуванням влади після виборів можуть доволі болісно позначитись на країні. Нині, кажуть експерти, більшість міжнародних партнерів посіла в очікувальну позицію. Придивляються, з ким доведеться вести переговори і чи будуть такі взагалі. Приміром, Міжнародний валютний фонд. Денег МВФ, я думаю, что в 2019 году мы больше не увидим. Соответственно, вся долговая нагрузка ложится на текущий бюджет, и любая политическая нестабильность будет ставить под вопрос угрозу как курсу гривны против доллара. Автоматически дорожают товары на полках, і робочі місця исчезают. А віддати цього року потрібно понад 6 мільярдів доларів зовнішніх боргів та ще близько 3 внутрішніх. Аби вчасно виконати зобов'язання, доведеться перепозичати. Якщо ж хтось вирішить розхитати політичну ситуацію, це стане негативним сигналом для кредиторів. Кредиторы получают этот сигнал и не финансируют больше дефицит государственного бюджета. У Национального банка нарушается его независимость и финансируется дефицит госбюджета за счет раскрутки инфляции. Инфляция бьет сразу по всем, особенно по самым незащищенным, бедным слоям населения. У разі збурення людей скоротиться і потік інвестицій. Інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні, дуже важливі для розвиваючої країни. І те, будуть вони або їх не буде, залежить від нашої політичної еліти. Наскільки вони зможуть достойно провести ці вибори, убезпечити від всяких публічних заяв про невизнання. Бізнес потребує стабільності і економічного зростання, політичної стабільності насамперед. Ми, як бізнес, надіємося на інстинкт самозбереження, в тому числі і кандидатів в президенти, що вони будуть думати про оцю, скажімо, стабільність, тому що вже далі падати немає куди. Тепер наша задача піднімати сфер. Тому розраховуємо на здоровий глузд кандидатів в президенти. Хто б не переміг у президентських виборах, кажуть експерти, головне, щоб політик насамперед усвідомлював соціальні та економічні наслідки тривалого протистояння із колишніми конкурентами. Тому радять навпаки – конструктивно вести діалог та налагодити роботу усіх гілок влади, щоб слабкістю країни у перехідний період не скористався зовнішній ворог. Будь-яка дестабілізація в Україні, будь-які фальсифікація виборів чи недемократичне формування органів влади – це дозволяє Росії повертати діалог до періоду 2014 року. Дозволяє говорити про хунту 2.0, про те, що органи влади в Україні нелегітимні, про те, що з ними немає мови ні про що вестися, що, подивіться, ми ж були праві, ми в 2014 році вас попереджували. Тому будь-які спроби завадити демократичним процесам – гра у власні ворота. Наталя Заморська, В'ячеслав Філюшкін та Руслан Кузьгов. Сьогодні канал «Україна».